Сьогодні у випуску. Майже 2 місяці без грошей. Лікарі ланки вторинної медицини не отримують зарплатні. В декабрі ви нам виділили 70 мільйонів на полгода. Все одно дефіцит. Вони це зробили. Балка Кандибіна більше не перетворюється на болото. З лівої сторони, бачите, от труба от виходить, да? От її, вона закінчується от там, де балка. Знову в теплих обіймах. Вихованка реабілітаційного центру знайшла новий дім. Подробиці новин далі. Мої вітання. Час новин на Першому міському. Яким видався цей день, розкажемо просто зараз. У студії працює Наталя Болденська. Лікарі без зарплатні. Медики вторинної медицини у Кривому Розі не отримують своїх грошей. Заробітну плату лікарям нараховують з державного бюджету і частково з місцевого. Заборгованість перед місцевими медиками за рік досягла 186 мільйонів гривень. У грудні депутати міської ради виділили для часткової компенсації 70 мільйонів гривень. Але дефіцит залишається. Тому коли лікарі отримують свої гроші, поки невідомо. Фінансують напрямую государство. Государство посчитало подушно по кожному населенню, ну, по численности населения, какой финансовый ресурс. Мы, как главные распорядники, разделили этот ресурс с дефицитом. И я отвечал, 186 миллионов не хватает на год. В декабре вы нам выделили 70 миллионов на полгода. Все равно дефицит. Нагадаю, на Макулані планують закрити єдину поліклініку. Лікарів можуть перевести працювати до будівлі третьої міськлікарні або взагалі скоротити. Заклад обслуговує 10 тисяч населення та військовослужбовців. Люди навіть зареєстрували петицію з цього приводу. Хочуть отримувати якісні медичні послуги у повному обсязі на місці та не їздити до інших здравниць. Наразі петиція мешканців набрала вже більше 600 голосів. І якщо проголосує 1000 містян, прохання розглянуть на сесії міськради. Вони це зробили. Балка Кандибіна більше не перетворюється на болото, затягуючи навколишні садиби та будинки. Ґрунтові води та природні джерела тепер протікають без будь-яких перешкод. Рівень води у балці знижено, дренажі, труби, тюбінги встановлено, а пішохідний місток відреставровано. Залишились останні штрихи, і підрядники розпочнуть будівництво 2 нових скверів. Автор проєкту з порятунку балки Кандибіна, криворізький нардеп Костянтин Усов, проінспектував об'єкт та переконався, що місцеві мешканці врятовані від стихійних підтоплень. Детальніше у сюжеті Олега Єрмолінського. 5 років назад я сюди гінеколога Татру заказував, і зробив глибину, у мене була 2,5. І за 5 років у мене стало тільки метр глибина. Все замулювалося страшно. Але тепер про подібні проблеми мешканці Нижнього Модру можуть забути назавжди. Принаймні, так кажуть самі підрядники. Надеемся, уверены в том, что подтопления не будет теперь. У жителей появятся, так сказать, нормальные огороды, подвал не будет подтапливаться, ну и проще будет нормально жить. На місці, де раніше були хащі з очерету, тепер охайно облаштовані бетонні плити, приховані під землею труби, тюбінги та дренажі. Вода рухається балкою вільно, без будь-яких перешкод. А це означає, що застоюватись у водоймищах, цвісти та неприємно пахнути більше не буде. З лівої сторони, бачите, от труба. От виходить, да? От її, вона закінчується от там, де балка. Ага. Ну, тобто повністю вона збирає все з тої балки. З тої балки збирає та цю балку. Ну, от бачите, от туди вона скаплювалася. Сюди буде. Автором проєкту з порятунку мешканців Нижнього Модру від підтоплень став криворізький нардеп Костянтин Усов. Парламентар домігся виділення субвенцій від Кабміну та області на проведення робіт. А тепер особисто перевіряє будівельників, аби ті працювали якісно та не байдикували. Не всім зрозуміло, для чого власне проводяться всі ці складні роботи. Чому так важливо забезпечити безперешкодний потік води з верхньої частини балки аж донизу. Але насправді ми бачимо, як прилеглі до домоволодінь ділянки землі з'являються з-під води. Вони стають придатними для використання і вжитку. І люди вже нас дякують.
Найскладніші роботи позаду. Тепер вода вільно потрапляє з балки до Саксагані, а далі за маршрутом впадає в Інгулець, утворюючи той самий ріг, завдяки якому, за легендою, наше місто отримало свою назву. Олег Ярмолінський, Микола Нечипуренко, Олег Нікітін. Перший міський. Нова дорога, мікрорайон Сонячний та вулиця Спаська мають з'єднатися автомобільною дорогою. Там, де 2 роки тому облаштували пішохідну полосу та велодоріжку, тепер хочуть побудувати дорогу. Це дозволить зменшити кількість авто на центральних вулицях. Гроші на будівництво виділить область, а на розробку проєкту планує дати кошти місто, а саме більше 150 тисяч гривень. Всі знають, що в 2016 році було відбудовано пішохідну доріжку, яка з'єднала Спаську та Сонячний, але ж тепер нема зв'язку автотранспорту. Для того, щоб розгрузити проспект 200-річчя Миколая Світальського і дати ще один варіант проїзду до Сонячного, і у зв'язку з тим, що проєкт є, чому б це не зробити, щоб нашим містянам було більш комфортно. 8 тролейбусів та 3 автобуси з'являться у Кривому Розі у першій половині 2018 року. Про це заявили у мерії. Витратять на придбання нових машин 60 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Це передбачено програмою розвитку електротранспорту. Їх планують придбати у лізинг на 33 місяці. Тендер ще не проводили, тому постачальник невідомий. На 2018 рік бюджетом передбачено 33 мільйони. Загальна кількість місяців лізингу буде складати 33. Нагадаю, на початку лютого активісти заблокували роботу тролейбусного депо номер 1 по вулиці Армавірська. Протестували, аби несправні машини не виходили на лінію та не загрожували життю пасажирів. У міськраді обурені. Сотні людей у час пік марно чекали на комунальний транспорт. Загалом з депо номер 1 того дня на лінію виїхало 8 машин з 15. Не бачив пістолет у колеги, так заявив свідок по справі пораненого журналіста. Костянтин Гайдученко, військовий резервіст, який також знаходився на місці трагедії, сказав, що не бачив пістолет в руках інструктора Ігоря Петренка. Чоловік намагався згадати події того дня, але не зміг відповісти на більшість запитань. На черговому засіданні у справі пораненого журналіста хотіли допитати іще свідків, але для них треба підготувати питання. Сьогодні прибув в залу досудового засідання свідок Брітвіч. Його ми звернулися з клопотанням про оголошення перерву в зв'язку з тим, що необхідно підготувати перелік питань. Наступного судового засідання планується допит ще 2 свідків, також Брітвіча. На сьогоднішній день вже допитані журналісти, тобто справа розглядається, рухаємось. Нагадаю, журналіста, якого поранили на військових навчаннях у липні 2017 року, прооперували нещодавно у Київському інституті нейрохірургії імені академіка Ромоданова. Хірургічне втручання пройшло успішно, операція пов'язана зі спинним мозком та хребтом. Це має допомогти В'ячеславу Волку краще відчувати руки та рухати ними. У кожної жінки є власний секрет. У Покровському районі оперуповноважені карного розшуку. Спільно зі слідчим Криворізького відділу поліції затримали містянку із наркотиками у під'їзді. 40-річна зловмисниця привернула увагу правоохоронців, коли намагалася сховатися від них у під'їзді. Оперативники затримали жінку та провели поверхневу перевірку, під час якої виявили шприц із рідиною, схожою на опій. Як зізналася сама криворіжанка, вона вживає наркотики разом із чоловіком. Тому зберігала 15 мл так званої ширки для себе. Наркотик вилучили та направили на експертизу. Тепер зловмисниці загрожує до 3 років за ґратами. Аварія на об'їзній. Водій на іномарці зніс «Жигулі» у кювет. Все трапилося надвечір 23 лютого. Пенсіонер на «Ладі» рухався з боку Зарічного та повертав на Східний. У цей час в автівку влетів на великій швидкості парубок на «Фольксвагені». Удар був такої сили, що «Жигулі» злетіли у кювет. Автівка пошкоджена вщент, а водій-пенсіонер у важкому стані. Його карета швидкої направила у «Тисячку». На місці працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції.
10 мільйонів гривень на ремонт будинків. У Кривому Розі визначили переможців міської програми «Мій дім ОСББ». Грошові сертифікати отримали 15 таких об'єднань. Тепер у їхніх будинках зроблять капітальний ремонт за рахунок міста. Всього цьогоріч у конкурсі взяли участь 60 претендентів. Переможців обирали по критеріях відсутність заборгованості, самостійна участь у капітальному ремонті будинку, а також виконання правил благоустрою у місті. Зазначу, програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Кривому Розі існує вже 6 років. За цей час з місцевого бюджету було виділено понад 50 мільйонів гривень та виконано близько 150 капітальних ремонтів. Овсова Світлана Володимирівна, голова правління ОСББ Хабаровська, 13. Із 60 проєктів комісія відбрала 15 найкращих. Безусловно, були критерії встановлені, тому це, звісно, відсутнє задовженості. У нас участие вас в капитальном ремонте, конечно, мы учитывали, комиссия учитывала и мнение, и районов. Знову у теплих обіймах 15-річна Катерина, вихованка реабілітаційного центру, знайшла новий дім. Її мати-одиначку позбавили батьківських прав, після чого дівчина потрапила до реабілітаційного центру. А нещодавно Катерина осиротіла. Її історію пройнялася прийомна родина Німцевих, яка і зважилась взяти підлітка до своєї сім'ї. Подробиці цієї історії знає Олена Трунова. Мріє про сцену, танцювальне майбутнє та про щасливу родину. Катерині лише 15, але за ці роки вона пройшла чимало випробувань. Незважаючи на труднощі, зараз вона посміхається. Я люблю рисувати, танцювати, виступати люблю. Я дуже рада, що йду в цю сім'ю. Дуже хотіла донести хорошу, щасливу сім'ю. Я хорошо дружу з Єгором, з Владою і рада, що попадаю мені в цю сім'ю. 63-та школа, 5-й клас. Катя вперше познайомилась з Олександром та Наталею Німцевими. Вони батьки її однолітків. Тоді ніхто не міг подумати, що через 3 роки вони стануть родиною. Просто вона, як дитина, яка нуждається в любові, в ласці, кожен раз, коли ми приходили, вона якось постійно підходила до нас, ми спілкувалися з нею, обнімаємося, розмовляємо з нею, інтересуємося, як у неї діла. Вона взагалі настільки активна, життєрадісна дівчинка така. Вот. Тому пройшло якесь час, просто, я говорю, і ці зв'язки, от серця до серця, вони сьогодні з'єднались. Прийомна родина Німцевих вже з чималим досвідом. Першу дитину вони прийняли ще 13 років тому. За цей час в стінах їхньої п'ятикімнатної квартири встали на ноги аж 8 малят, з яких 4 вже дорослі та мають власні родини. Зараз у нас в сім'ї 4 дітей. Самая младша Ритя, 13 лет. Владочки 14 буде, Єгорику 15 буде. Марине будет вот скоро 18. Ну, а дома я в основном с детьми. Любим вязать, люблю вязать, любим играть в нарды с детками. В свободное время їздимо часто на шашлики, любимо подвіжні ігри, граємо в волейбол. Раніше Катерина жила звичайним життям. Але через недбале виховання матері дівчина потрапила до реабілітаційного центру. Довгий час ненька навідувала дитину, та нещодавно її не стало. Катю привезла служба по ділам дітей, так як у Каті сложились неблагоприятні условия в сім'ї. На протяжении того времени, сколько Катя у нас была, решался вопрос о дальнейшей судьбе Кати. Мама была лишена родительских прав. Было принято решение о помещении ребенка в приемную семью. Цьогоріч Катя – перша дитина, яка їде до прийомної родини. Сама процедура передачі малечі недовга – всього 2 місяці.
Така форма влаштування, як прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу, яких у нас у районі налічується 7 прийомних сімей та 8 та 1 дитячий будинок сімейного типу, у яких виховується 21 дитина-сирота та дитина позбавлена батьківського піклування. Це таке добре і гарне підґрунтя якраз для органу опіки та піклування. Сім'я Нємцевих планує на цьому не зупинятись та приймати нову малечу. Вони дуже хочуть дарувати батьківську любов тим, хто її потребує. Олена Трунова, Микола Нечепуренко, Перший міський. На такій приємній ноті ми завершимо випуск. У суботу не пропустіть підсумки тижня з Юлією Ємельяновою, а Іван Дучак з понеділка розкаже про свіжі новини. Я бажаю усім гарних вихідних, до речі, останніх цієї зими. Проведіть їх у теплому колі. І до зустрічі на Першому міському.